Сьогодні проходить державна підсумкова атестація в формі знову з української мови на базі 4 шкіл міста. Це Виноградівська 1, 2, 8 та Виноградівська гімназія. Очікуємо 1012 абітурієнтів. Працює 160 учителів, четверо уповноважених, четверо відповідальних за пункт тестування. Сама державна підсумкова атестація з української мови проходить у формі ЗНО. Це у нас уперше. У попередні роки учні 11 класів державну підсумкову атестацію з української мови проходили на базі навчального закладу у формі переказу. А тепер всі учні проходять у формі ЗНО. Чи використовуються якісь засоби в перевірці учнів щодо наявності шпаргалок, телефонів? Ну, шпаргалок, телефонів. У нас телефони перевіряються за і всі складові їхні перевіряються за допомогою металошукачів службою державної служби охорони. І діти просто попереджені, що вони не можуть використовувати ніякі засоби, ні шпаргалки, ніякі допоміжні засоби, поза як вони за це будуть вилучені і не отримають оцінку, тобто не зможуть пройти державну підсумкову атестацію і не будуть атестовані. На базі Виноградівського району 22 червня останнє ЗНО, а по Україні 26 червня. Просто не маємо ще попереднього графіку, які предмети будуть у нас проходити на базі Виноградівського району, поза як допуск абітурієнтів на інші предмети відбудеться після того, коли відбудеться перевірка завдань з української мови. Тобто, якщо абітурієнт не пройде, не складе тест з української мови, він вже не має можливості брати участь в інших тестуваннях. А коли будуть результати з української мови? Обіцяють нам до 12 травня. З 28 квітня по 5 травня відбувається перевірка. Після 12 травня у нас вже будуть оприлюднені результати з української мови.